У нас працюють підприємства, які виробляють протитанкові системи, які виробляють міни, які виробляють забезпечення для мінометів, які виробляють снаряди. Точно було відомо про 152-122 міліметри. Які виробляють дрони, безпілотники, в тому числі морські і повітряні, які продовжують виробляти БТР-4 там і так далі, те, що працює. Тобто ось це точно, що можна сказати, те, що працює, те, що продовжується. У нас є дуже позитивний сигнал, це захід Rheinmetall в Україну і створення спільного підприємства з українською оборонною промисловістю. Це насправді історія успіху, навіть те, що вони починають з ремонту, ну, ясна річ, вони почнуть з ремонту. Далі мова може йти про виробництво. Це дуже хороша історія. І от якраз спільні підприємства з нашими сусідами, Чехією, Польщею, прихід сюди німецьких інвесторів, оце вселяє надію і оптимізм, що ми будемо дійсно розширювати наше виробництво.